Віталіч, міський голова, розкажіть, будь ласка, у нас було дві заявки. Вона дає можливість в режимі реального часу бачити все, що відбувається в місті Тернополі, кількість хворих. На неї нанесена інформація про лікувальні заклади, про перебування хворих в цих закладах, аптечні установи, що в цих аптечних установах можна придбати, графіки руху громадського транспорту. Ця система дасть можливість проводити відеоконференції, відеонаради без зібрання людей. Це актуально на період епідемії, тому що штаб буде не обов'язково збиратися всім колективом тут. Це можна доробити по відеозв'язку. Крім того, доступ до цієї системи будуть мати правоохоронні органи, працівники служби надзвичайних ситуацій, муніципальної інспекції. Постійно цілодобово буде працювати працівники муніципальної інспекції, які будуть моніторити ситуацію і при потребі коригувати свої дії зі всіма іншими службами, які працюють у місті Тернополі.